Thank you.
Христос народився! Христос народився! Слава! Христос народився! Слава! Добрий вечір, ваш день! Високого Преосвященства Владимира Павла. Святі Русі, віряни, шановні колеги, любителі хорового співу. Вже в цьому дні поновлено знайомі представителя Української православної церкви Блаженнішого Митрополита Київського та всієї України Полудня та під патронатом намісника Києво-Печерської лави Митрополита Вишгородська Черноводського Павла розпочинаємо фестиваль коляд та щедрівок різдвяний перезимок. Ще раз молимося за мир для нашої країни. З великим задоволенням ми запрошуємо до вітального слова голову комітету нашого фестивалю, керівника інформаційного відділу Успенської Києво-Печерської лави, архімандрита Кіпаріона, за ініціативи якого і розпочалася історія нашого фестивалю. Все своє життя ради братів, ради пастки, яка збирається
ради, напевно, Києва, України і всього світу, тому що ваше слово проповіді звучить на телеекранах, звучить в храмах, і сьогодні ми зі всією радістю хочемо отримати від вас слова вітання в цей святковий вечір. І спалайте десь про мене. Христос народився. Ваше високопреподобіє, дорогі отці, браті і сестри, шановні учасники і гості сьогоднішнього фестивалю. Ми присутні просто самі нами. Зібрали сьогодні Господь, щоб благословити Вифлеємські святи, дати нам з вами зрозуміти, хто ми, яка то наша ціль перебування тут на землі і що з вами повинні робити. Різдво Христово розділило світ на дві половини. До Різдва і після Різдва. Виконалися всі заповіді, пророки привели нас за руку, як малих дітей, до Вифлеємських яслів, в місці з пастухами, в місці з голубами, в місці з загнивами, і все сповістило про велику радість, яку так чекали всі люди до Христа. Зраділо небо, тому що Господь відкриває рай. І всі бажаючі мають можливість увійти, але тільки ті, хто буде слухати голос пастиря, голос Бога немовляти. Тому що ми з вами не можемо бачити Бога, тому що є дух, і сказано, що кожен Бога ніхто ніде не бачить, а повинно було прийти те єство, в яке задягнулася людина, тобто плоть. І Христос приймає плоть, і Слово стає плоттю, і дає зрозуміти нам сьогоднішнє торжество. Я сердечно всіх вітаю з великим радісним святом, яке дає можливість задумати на швидко бігучому життю життя звідки цілі і для чого ми тут. І ще раз, Господь вручає, щоб ми, дорогі брати і сестри, шанували і свій день народження. Це рівний час, з якого і до якого ми живемо. Щоб було такого задоволення милість, тому що Господь із неприкарність проводить цей світ і дає побачити красу земну, щоб ми навчились тут жити на землі і війти в Царство Небесне, якому немає кінця неба. А для цього Господь просить нас небагато, сині, дати мені серце Твоє. Не просить багатства, не просить, щоб ми його постійно славили, а просить, щоб ми відкрили своє серце і в кожній людині побачили образ Христа. Блажений Августин каже, що кожна людина по природі є Христові християни, незалежності від віруючих сповідувань, тому що Господь приймає нас в воду і дарує всім вам для досягнення Царства Небесного. Я передаю вам благословіння і вітання предстоятеля нашої Святої Церкви, блаженнішній проповідник усієї країни Мудрої, який сьогодні знаходиться в західному регіоні, сінно, рівно, почаю себе на Батьківщині небесної. Він просив подякувати всім сьогоднішнім виконавцям, а це одна сім'я, і схід, і захід, і південь, і північ, тому що ми всі призвані слава Бога, жити у християнстві, для того, щоб прийти в Царство Небесне. Я сьогодні дякую професору Андрію Кларіону, який постійно старається зробити для людей добро, запрошує гостей для того, щоб порадувати кожне людське серце. Я дякую нашим благодійникам, які прикладали всі зусилля, щоб в свою чергу люди почули цей ангельський звук. А гості побачили лавку міста Київ,
святині Києва і кожна людина, щоб ви по Вифлеємських язв зібралися голови, ангели, пастири і прославляючи Бога. Я від усіх сьогодні учасниками її постійно приїжджаю і радую нас своїм ангельським голосом. Я би сказав, це краще, що є в Україні, тому що Україна має свої таланти, які показують. А це не тільки Україна, не тільки Київ, а весь світ почує ваш пісноспів, тому що буде і трансляція, буде записаний диск. І просто людина не розуміє, що вона несе людям у цьому світі радість про Ісуса Христова. Нехай все ще приймилостивий Господь із своїх язв благословить нас, нашу Україну. Пошле нам мир, якого нам так не вистачає. Уже не забули про мирне гріхів життя. Кожен переживає, що буде далі. А в нас є можливість, дорогі браті і сестри, зробити цей мир, поєднавшись у молитві. Один за одного битись, простити один одного, і таким чином не прийде до тієї пристані Царства Небесного. Вітаючи ще раз з Богом Христовим, новоліттям Божественним, Благостям Родного, а також з передружними святами Богоявлення, де Господь постійно є вдягає нам себе і запроводить. Прийдіть до мене всі спорожені, знедолені, і я заспокою вас. Тільки в молитві, тільки в братській любові перебуває Бог і посилає свою милість. З Різдвом Христовим нехай ходить усі Господи.
педагогов и занимаются около 150 детей. Коллектив лауреат всеукраинских и международных конкурсов. В 2011 году он получил звание «Заводской художник Колумбы». Это и так есть правда.
цілкують всі християни усіх країн. І зараз побачені ваші фігурка Толярова різдвяна бізнес-пів з країн православних наших сусідів, з музики, з Румунії. Отже, слухайте та послухайте.
керівника нашого проєкту Олени Сови. Зараз ми запрошуємо на цю сцену наших гостей. Кожного року ми розширюємо нашу географію. Академічний міський камерний хор міста Вінниця. Професор народного артиста України, почесний громадянин міста Вінниця Газинський Віталій Іванович. Колектив має статус міського протиграфу працює на професійних засадах. Хор має нагороди найкращих, найпредставницьких європейських форумів. Налічує політика хорова репертуару більш ніж 600 творів. Колектив випустив багато дисків, і ми з великою гордістю вітаємо наших гостей з міста Вінниця. Зараз ми задоволені з поводом для вас разом з народною артисткою України Ніною Митрофановою Матвієнко, деякі та українські народи різдвяне бізнесу. Прошу вас!
Коли ви ладу,
Thank you.
колективи Лавинки, Світлоківського центру позашкільної освіти, художні керівниці Тарасової та керівництва Yeah.
Thank you.
Thank you.
Я хотів би висловити щиро подяку всім вам, дорогі брати і сестри, за те, що ви були сьогодні слухачами і разом із всіма колективами прославляли Господа. І тут, в стінах лаври, хоч трішки відчули свято Різдва Христового. Ви